щодо того, щоб все ж таки в місці арбітром цій справі виступив Мерліс. Тобто людина з таким авторитетом і з такими можливостями, я впевнений, що може знайти всіх, кого потрібно. Ще питання. Да, і посадити за стіл переговорив і вирішити цю справу. Я також трошки не розумію вашу позицію. Ви йдете з людьми на зустріч, тобто робите вигляд, що ви там активно допомагаєте, при тому задаєте питання, от хто така Галицька, хто такий Єрьомінко, хто такий Ткаченко, тобто показуючи цим взагалі свою некомпетентність в цьому питанні. Що ви навіть не поцікавились, хто є, які сторони в питання, хто власники того. Ну, я просто, чесно кажучи, не розумію цієї позиції. Як ви конкретно допомагаєте, якщо ви навіть не знаєте саме питання? Я не знаю, я уточнюю. Пані Юлі, певні моменти. Тобто я бачив документи, і для того, щоб у нас було повне розуміння, я уточнив ці моменти. Розумієте, я не прийшов, ви трошки викривляєте інформацію. Да. Тому що якщо б я спитав, хто це взагалі, бо я не знаю, я питаю, правильно? Дивіться, знаєте чому? Ви прийшли на антикорупційний форум з Галицькою, вона сказала, що вона ваш соратник, вона повідомила це відкрито в пресі. На антикорупційному форумі він. Де? СМІ, знайду вам покажу. За інформацією ЗМІ. Вона відкрито сказала, що не підтримує вашу команду і вас, тому люди звертаються до вас. Можливо, ви можете посприяти. Вона сказала, що вона підтримує мене? Звичайно. Я вам знайду її відео. Знайдіть, будь ласка, покажіть, обов'язково. Бажано всім показати. Я відкрито, звичайно. Ми обмінюємося постійно інформацією. Справа не в цьому, просто я ж кажу, не питання, ніхто до вас не має претензій. Вас просять допомогти, ну, можливо, знайти зв'язок з нею. Я з своєї сторони, для цього є ця зустріч, розумієте? Тобто я насправді радий, що ви є, тому що ми можемо ввести діалог, є обмін інформацією, і я впевнений, що буде результат. Для того у нас є правоохоронні органи. Вже правоохоронні органи припинили заволодіння незаконне 24 приміщеннями на загальну суму близько 12 мільйонів. Його теж поставляли факт.